вулиці, як у нас все закрито. Ось закриті двері. Про те, що ви говорите, воно все закрито, тобто в нас нічого немає. Відповідно. Ні, дивіться, ну нічого немає. Вони беруть просто і виламують двері. Тобто ніхто нічого не відкривав, не закривав. Вони просто виламують двері і заходять в приміщення. Приміщення було закрито, і це було 23:00. Добре, а перед цим видно, що, наприклад, там жінка якась всередині. Чому вона не відчинила тоді двері, якщо вона попросила? А на підставі чого відчиняти двері? Кому? На підставі чого відчиняти двері? Кому? Поясніть мені, будь ласка. Ви завжди відчиняєте двері вдома, коли до вас стукають? Ну ні, але якщо бачу поліцію. А ви бачите, ви можете, ви зараз через це вікно бачите, що там на вулиці? Скажіть, будь ласка, з боку вікно, ви бачите, що на вулиці? Ну ви там... Тут не видно. Там... І там також такі самі матові вікна. Ви не бачите, що відбувається на вулиці? І точно двері закриті, ну фактаж, двері закриті, 7-го числа перебувають у закладі без ніяких постанов та без ніяких рішень. Це того ж самого числа, бачимо, це мій приватний будинок, моя територія, де ходять працівники поліції з ТЦК СП, з автоматами і пробують робити якісь, я не знаю, при тому, що в будинку сплять мої діти, моя сім'я, і відповідно вони ось такими діями пробують ходити, робити, дивитися. Якщо бачите, там зараз дружина в будинок виходить, питати взагалі, хто такі і що ви тут робите. На це не було ніяких постанов заходити до мене на подвір'я. Незаконно викрадають нашу працівницю, яка перебувала в приватному приміщенні. Бачите, маленьку дівчинку, яку троє поліцейських шарпають, дергають і витягують просто силою з приміщення.